Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Добрий день, шановні друзі. Транслюємо цю програму у прямому ефірі. Сьогодні, 14 липня, на студійному годиннику 12 година 16 хвилин. Тема програми «Ментальне здоров'я під час пандемії». Шановні друзі, цими днями завершилися дві навчальні міжнародні онлайн-програми. Це курси, які мали назву «Сучасні психологічні проблеми людства». Тривали навчальні курси протягом 12 тижнів. Навчальні програми організували фахівці університету Монаша, це Державний університет Австралії, що знаходиться в Мельбурні, це найбільший університет Австралії, де в тому числі діє кафедра української мови під керівництвом професора Марка Павлишина. І також співорганізаторами навчальних курсів є науковці університету Квінсленда. Це найстаріший університет австралійського штату Квінсленд і є одним із провідних дослідницьких університетів Австралії. До участі у навчальних програмах відібрали фахівців із різних країн світу. Це фахівці з психології та нейрохірургії. І однією із експерток цих курсів є гості нашої студії, доктор наук, професор нейрологічного центру при університеті Геної, пані Аїда Болівар. Вітаю вас, вітаю. Пані Аїду, в нашій студії. І у цій програмі попрошу вас, пані Аїду, щоб ви нам розповіли про те, якими є результати цих навчальних програм. І, зокрема, щоб ми дізналися про те, які нині виникли світові тенденції, що стосуються впливу пандемії на психологічне здоров'я, якими є наслідки для ментального здоров'я людей карантинних заходів, і також поговоримо про те, чому потрібно розвивати психологічну пружність, дотримуватися інформаційної гігієни і як дбати про свій емоційний стан. Отож, протягом 4 місяців люди, які перебували на карантині і нині не зовсім розуміють, що відбувається, яким буде наше майбутнє, яким буде завтрашній день, як планувати своє життя. Багато хто зіштовхнувся з різними проблемами, що пов'язані, наприклад, із втратою роботи. Тобто цих проблем стає все більше і чимало людей розгублені, дезорієнтовані і навіть з'являється уже така інформація, що вірусна пандемія, яка вплинула на спад економіки у різних країнах світу, може призвести до того, що виникне ментальна пандемія. От розкажіть, будь ласка, про це, тобто до якої міри це серйозна проблема? Так, я абсолютно згодна з вами. Дійсно, дослідження, які проводились під час цих курсів, виявило, що під час пандемії люди показали себе як достатньо хворобливою нацією. Це не стосується конкретно однієї взятої нації. Це стосується абсолютно всього людства, які проблеми якого загострилися під час карантину та пандемії. Основна і найбільш така важлива проблема, яка сталася, це те, що дуже стало питання самотності. Але я хочу підкреслити, що під час дослідження було виявлено, що ми зараз, більшість людей, невірно трактує питання самотності. Тобто, з точки зору психоаналітики, самотня людина – це не та людина, яка може перебувати сама, тобто одна, довгий час, займатися самоосвітою, читанням, якоюсь роботою онлайн, яка не переживає з того приводу, що вона знаходиться сама в закритому середовищі. Самотня людина – це та людина, яка не може навіть години прожити без спілкування.
Тобто без того, щоб, наприклад, не зайти там в соцмережі, отримати якісь лайки, побачити, як живуть інші, комусь подзвонити, з кимось зустрітися. Це проблема є більш важливою, тому що підкреслила, що насправді виявилося, що багато людей дуже соціально залежні. І вони абсолютно не пристосовані проживання, скажімо так, окремо від когось. Їм потрібне спілкування, їм потрібна увага і їм потрібна, ну, як би, скажімо так, представляти іншим своє життя. Це, до речі, хвороба уже зараз сучасного суспільства саме через інтернет-комунікації і соціальні мережі. Тобто людина звикла жити в такому віртуальному світі, якби віртуальному ексгібіціонізмі, тобто що всі її бачили. І вона абсолютно не може, не придатна черпати якісь такі навчання, натхнення з самого себе. Це дуже-дуже такий тривожний сигнал. От в, я читала про те, що є уже результати досліджень, наприклад, у Сполучених Штатах Америки проводили дослідження ментального здоров'я людей, тобто як вплинула пандемія, і ось є такі дані, що на 1000%. Тобто я не знаю, до якої міри це правдиво, але в інших країнах таких досліджень не проводили, але лікарі між собою, які є дуже багато лікарів, які в соцмережах діляться інформацією про те, що дійсно зараз є така проблема і... Тобто, що можна зробити? Тобто, я так розумію, що організували цей навчальний курс, експерткою якого ви є, також не випадково. Тобто, чому австралійські науковці зацікавилися цим питанням і вирішили організувати цю навчальну програму? Ну, ми говорити будемо, по-перше, що Австралія все ж таки якби острівна нація. І коли нація є острівною, тобто будь-які проблеми, вони дуже яскраво видно, ну, їх видно, вони акумулюються. Через те, що коли відбулася пандемія і карантин, тобто нація була відрізана. І тоді всередині себе абсолютно яскраво видно усі проблеми, які от нація, ну, тоді переживала. В Австралії в той момент загострилися випадки домашнього насилля, алкоголізму, наркоманії, лікування після нездорових на дому татуювань, інші різноманітні такі проблеми, які якби не були зв'язані, тобто люди, ті, які робили ці речі, не були пов'язані з тим, що їх родичі там хворі на COVID-19 чи щось таке. Просто от люди знаходилися в цій ізоляції, не мали можливості вести той звичайний образ життя, який вони вели, і вони демонстрували той образ життя, як вони бачать, як вони можуть виживати. Можливо, ви згадаєте, що Австралія була одна із тих країн, які ви демонстрували в того часу оці жахливі кадри, коли вичищалися супермаркети з їжею, коли не було харчів, коли купувалися тонами туалетний папір. І ця істерія була абсолютно ненормальна для нації, яка все ж таки себе вважала як спортивною, здоровою і щасливою. І тому австралійські учені, особливо університету Квінсленда, в якому знаходиться і Інститут молекулярних біологічних наук, і Квінслендський інститут мозку, замислилися про те, що це не є нормально. І от такі самі дзвіночки йшли з усіх інших країн, і було вирішено зробити отаке міжнародне дослідження, які будуть, ну, говорити принаймні про ці проблеми, тому що, на жаль, на сьогоднішній день ми знаємо таку ситуацію, що ми знову вертаємося до можливого карантину. Знову починаються обмеження. І всі ці якби страшні речі про те, що друга оця якби волна має бути, вона таки дійсно ця хвиля прийде, тому що зараз уже ці країни, які знімали свої обмеження, починають їх знову. Я маю на увазі Португалію, маю на увазі Іспанію, Італію, які певні регіони своїх країн знову закривають на ці самі обмеження. І ми бачимо, що відбувається з людьми. Яка істерія, які виходи на вулиці і який переляк від того, щоб пережити це все знову. Так, тобто, чи правильно я розумію, нині науковці з різних країн світу об'єднуються, щоб в якійсь мірі те, що зараз вони роблять, це є інвестиція в здоров'я нації. Так, і саме от в не лише фізичне благополуччя, а в емоційне благополуччя, так, у ментальне здоров'я, про яке ми сьогодні говоримо. І ми можемо зараз послухати телефонний коментар. Це
До нашої розмови зараз приєднається кандидат психологічних наук, член Української асоціації організаційних психологів та психологів праці пан Дмитро Прасол. Пан Дмитро також працює над цими питаннями, зокрема у нашому місті. Вітаємо вас, пане Дмитре. Доброго дня. Дякуємо, що ви приєдналися до нашої розмови. Отож, у цій програмі із докторкою наук пані Аїдою Болівар ми говоримо про те, що нині можна зробити, щоб покращилося ментальне здоров'я людей під час пандемії. І хочемо почути вашу думку з цього приводу. Ось ми говорили про те, що у різних країнах світу нині є така тенденція, що чимало людей почали скаржитися на психологічні проблеми. У вашій роботі, у вашій практиці, які ви робите висновки, відколи от розпочалася, відколи розпочався карантин, наприклад, за останні 4 місяці? Ну так, дійсно, я повинен перш за все сказати, що сьогоднішня тема про ментальне здоров'я під час пандемії є дуже актуальною, тому що моє спілкування і зі знайомими, і з людьми, які приходять на консультації, спілкування з батьками дітей, з якими доводиться мені працювати, спілкуватися, показує, що внутрішній стан багатьох дітей і багатьох дорослих людей напружений, для них характерне ось виснаження вже внутрішніх ресурсів, зниження стресостійкості, і тому, коли вони чують, що, можливо, знов-таки повторне введення карантину, у багатьох це, звичайно, викликає негативні емоції. Я вже неодноразово зазначав у спілкуванні, у своїх власних постах у соцмережах, що ось коли тільки почалася ось перший етап карантину, що через місяць півтора ось почнуться дуже великі складнощі у багатьох людей, тому що ось така вимушена самотність, як індивідуальна, так і групова, вона завжди дуже така стресогенна для людей. Це такі психогенні фактори, які дуже небезпечні, особливо якщо на такій тривалій дистанції по декілька місяців, коли люди вимушені знаходитися в таких обставинах. Тим паче, що у нас ось сформована була істерія через те, що було просто надміра негативної інформації. Буквально по всіх там каналах, по інтернету скрізь розповідалося про ось цей вірус, про його негативні наслідки. Ось якщо там пригадати про ту ж саму Італію, що там тисячами чи навіть чи не десятками тисяч люди помирають, і що таке жахіття, страх, звичайно, цей вірус небезпечний, але ось ця істерія його ще посилювала, ще більше зробила. Дійсно, відбувалося і внаслідок ось такої усамітнення, і переживання стресу, і посилення ось таких агресивних проявів у сім'ях, про що, знову ж таки, неодноразово вже говорилося. Тобто це, знову ж таки, як наслідок ось такої ситуації, яка склалася. І врешті-решт ось те, що люди ось постійно, ось вони закриті були чи в чотирьох стінах, чи там, ну, знову ж таки, обмежені, це ось таке усамітнення, і не всі люди. Є люди-інтроверти, да, які там можуть знаходиться тривалий час на самоті. А є люди-екстраверти, яким потрібно спілкуватися, вони цього позбавлені. І якщо ось, наприклад, ми візьмемо ще й дітей, а ось діти є з особливими якимись, наприклад, освітніми потребами, то вони і так, сучасні діти, вони часто люблять сидіти за гаджетами, не дуже там люблять піти там на вулицю погуляти. А так, коли вони ще вимушено знаходяться постійно вдома з цими телефонами чи з планшетами і так далі, то це ще сприяє ще більше аутизації дітей, коли вони там можуть втрачати ті ж самі навички спілкування. Ну, взагалі, ось я так побачив, що ось є ось дві такі діаметральні позиції ось людей до ось цієї пандемії, до цього вірусу. З одного боку, ось як крайній варіант, так би мовити, полюс, це коли люди дистанціюються і насторожно ставляться до оточуючих, тобто вони сприймають вже інших людей як небезпеку, тільки через те, що вони поруч з ними. І діаметральний варіант можливий, коли люди просто отрицають, відкидають взагалі існування, наявність вірусу. Кажуть, що цього немає, це просто придумали, це знову таки та ж сама захисна реакція. Ось у мене є там випадок в інклюзивно-ресурсному центрі, де я працюю. Прийшов батько забирати висновок про оцінку комплексної його дитини без маски, відповідно. Хоча ми приймаємо тільки в масках, я йому сказав, надягніть, будь ласка, маску. Він каже, я не вірю в вірус. Ну, я кажу, ви не вірите, я можу не вірити, що, наприклад, або можу вірити, що земля пласка, але закони фізики це ж ніяк не відміняє, і іншим батькам все ж таки буде легше, якщо вони будуть знати, що ми дотримуємося все ж таки певного режиму. Тобто, знову ж таки, коли люди просто кажуть, що немає вірусу, це придумано, це знову ж таки як діти, які
просто закривають очі і думають, якщо я не бачу страшного, значить його і немає. Але насправді і той, і інші варіанти, звичайно, негативні. І, ну, дійсно, люди зараз переживають непрості часи, і можливість, ймовірність того, що знову ж таки будуть повторні вводитися карантинні міри, для багатьох це, звичайно, викликає дуже великий стрес. Дякуємо вам, пане Дмитре. Нагадаю, шановні друзі, що ви слухали коментар кандидата психологічних наук, члена Української асоціації організаційних психологів та психологів праці, пана Дмитра Прасола. Пан Дмитро розповів нам про те, яким чином, на його думку, вплинула пандемія на психологічне здоров'я людей у Миколаєві, з якими пан Дмитро спілкується під час своєї роботи. Отже, пані Аїдо, чи правильно я зрозуміла, що пан Дмитро також погоджується з цією думкою, що психологічна стійкість людей за останні 4 місяці знизилася. І от що можна зробити у такому випадку? Тобто, якщо люди вже протягом тривалого часу перебувають у такому стресовому стані. От, в одній з наших програм ви говорили про таке поняття, як нейропластичність, тобто уміння пристосовуватися швидко до різних нових обставин, які є у житті. От, можливо, якісь поради скажете, ви тобто, знаєте, як цьому навчитися? Я вже теж в одній з передач казала, що да, на жаль, оцей анекдот, про який ми говоримо, що після пандемії вийде тисячі на вулиці людей з чистими руками, але з хворою психікою, він застає абсолютно реальним. Це можна побачити з новин, це можна побачити з звернень до певних фахівців, в тому випадку, от я казав, пане Дмитре. Австралійські університети дуже сильно запереживали з цього приводу, і через це зараз там зроблені такі курси онлайн, тобто навіть не курси, це допомога онлайн. Тобто до будь-якої людини, для будь-якої людини, яка хоче зрозуміти, що відбувається, яка хоче якось вижити в цій ситуації, вона може звернутися до певного фахівця. Я хочу, до речі, розділити, і на цих курсах дуже чітко про це говорилося, про те, щоб люди чітко розуміли роботу під час цієї ситуації з пандемією, роботу психолога і роботу психіатра. Це абсолютно дві різні роботи і дві різні ситуації. Тому що психолог, він працює з тим, що є нормальним. Тобто, якщо людина стикнулася з ситуацією карантину, пандемії, вона не знає, як себе вести, як бути, як правильно. Це нормальна ситуація, це абсолютно здорово, якщо людина звертається до певного фахівця, дізнатися, як жити, які заходи прийняти, на що звернути увагу. Це є нормально. Тобто, психолог не працює ні з якими аномаліями. Він працює з тим, що є природньо, що є абсолютно, ну, не має викликати переляку. А психіатр та психоаналітик – це вже люди, які працюють з аномаліями. По факту, це якби другий ешелон лікарів, яких радять психологи, бачачи, що певна людина в певній ситуації переживає дуже великий стрес. І в звичайному стресі психолог не має допомагати, він може тільки підтримати, а психіатр буде вже надавати реальну, ну, допомогу. Тому що ви розумієте, що будь-які, ну, якби переважелі якоїсь стресової ситуації вже говорить не про те, що у людини якийсь дивний психологічний стан, це говорить про те, що пішли якісь процеси в мозку. Тобто, наприклад, прилив того самого кортизону, чи, наприклад, за велика кількість ендорфіну, чи ще чогось, якихось гормонів. Це вже говорить про хімічні процеси, і цим має опікуватися відповідний лікар. Що я можу порадити, це дуже важливо, що якщо ви бачите, що вам важко, що в якійсь ситуації ви губитеся, ви не знаєте, як себе вести, то це треба обов'язково на перший погляд, на перший момент звернутися до певного фахівця. Психолога на першому параметрі буде достатньо, бо він побачить ситуацію і порадить. Не треба цього боятися. Є зараз дуже велика кількість груп підтримки. Вони є онлайнові, вони є, скажімо, можна їх відвідувати, можна бути в телефонному режимі. Тобто, це не є якимось
ненормальним, нездоровим явищем, якщо ви звертаєтеся до людей і хочете зрозуміти, що з вами відбувається. Я навпаки раджу не заглиблюватися, не сидіти, не бути в самотності, не вживати алкоголь та наркотичні якісь засоби, а намагатися зрозуміти ситуацію і що вам не подобається. Ви правильно тільки що сказали про те, що якось треба пристосовуватися. Ще Дарвін сказав, що виживає не найкрасивіше, не найсильніше, а той, хто може пристосуватися. Я не кажу, що людина має прогибатися і якось руйнувати свої межі, чи свою там гординю, чи свою особистість. Але пристосуватися до ситуації, наприклад, що так, зараз карантин, закриті кордони, я не можу, наприклад, зробити свої там звичаєві якісь там поїздки, якийсь тревелінг відбувається, те, до чого людина звикла. Цим треба змиритися, воно буде пізніше. Та з такою якби задачею буде набагато легше, і ви самі знизите собі уровень стресу. Бо якщо ви будете постійно себе подживлювати негативним, що от минулого року я був там-то і там-то, зараз я не можу це зробити, ви робите гірше тільки собі. Треба зробити план. Як пережити, які у вас є ідеї? Я пропоную, що одна із найпрекрасніших виходів з цієї ситуації – це є самоосвіта. Ми можемо послухати телефонний коментар практичного психолога пані Оксани Янішевської. Вітаємо вас, пані Оксано. Доброго дня, шановні слухачі та гості студії. Вітаю вас дистанційно. Дякую. Хотіла би сказати, що для ментального здоров'я дуже важливо собі гармонізувати тріаду, а саме здоров'я фізичне, здоров'я душевне і соціальне благополуччя. Але на сьогодні українці повільно набувають навички. І говорити про ментальне здоров'я їм навіть іноді складно. А гальмує цей процес комунікації незлагоджена така сама заборона на вільне вираження своїх емоцій, особливо негативних, особливо протесту, розгубленості, занепокоєння, яке вони домінують, яке домінує під час підвищеного рівня тривожності. Наші люди, спостерігаючи за нашими людьми, навіть в нашому місті, ми бачимо, що люди ходять, ховаючись за емоційною маскою, і вони на себе одягають іноді штучну посмішку, оперуючись в діалозі на загальні фрази. Тобто не вистачає нашим людям відверто і щиро говорити не тільки в кабінеті психолога про те, що їх турбує, не тільки звертаючись за психологічною допомогою до фахівця, а й заявити світу про те, що їх турбує. Більшість людей закриваються в своїй особистій кімнаті, в своєму приміщенні і не бажають навіть виходити виходити з зони комфорту. Тому треба не боятися, не ховатися за особисті емоції. Треба рушати, виходити за межі комфорту, черпати знання. Я згодна з гостею в студії, яка щойно наголосила про те, що дуже сильно рятівною допомогою є на сьогодні самоосвіта, самореалізація і прийняти той шлях, який на сьогодні обрала наша країна, саме пандемія разом із світом. І ми маємо додержуватись норм і режиму карантину. Тому на сьогодні психологи ми ведемо таку просвітницьку роботу, профілактичні заходи, починаючи від малечі, від юних українців. Ми проводимо під меседжем «Здоров'я – це не є контантою, це динамічний процес». І ми привчаємо наших дітей, миколаївських дітей, зрозуміти себе, вміти сприймати свою зовнішність, вміти контролювати свій режим дня так, щоб це не заважало їхній самореалізації, а мало свій зміст і свою форму. І хочу зазначити, що є позитивна динаміка. Саме діти, саме підлітки на сьогодні цікавляться про власну психогігієну. Саме вони вчаться і бажають пізнавати себе, свої сильні, слабкі сторони. Саме діти дбають про свій гармонійний розвиток. Саме цим вони заохочують до співпраці і батьків. І можу сказати, що саме динамічний арт-терапевтичний майданчик, який я ініціювала в березні місяці, саме через дітей залучились сім'ї, через дітей залучились батьки. І саме всі ті, хто проживають в оселі, в квартирі з дитиною, брали пензлик і малювали. Ми всі разом дистанційно створювали
творчі роботи. Ми всі разом вчилися пристосовуватися до пандемії, обираючи спільні кола для спілкування, контактуючи із ровесниками, формуючи дружнє коло. І в той же час, формуючи свої лідерські здібності в дитині, яка звикла бути соціально активною в садочку, чи в школі, чи в університеті. Тож маємо ми всі свої цінності, які нас загартовують, ми всі особистості, і ми маємо мотивувати себе до успішної реалізації. Пандемія закінчиться рано чи пізно, але світ нас чекає. І на сьогодні найчастіше за психологічною підтримкою навіть дистанційною звертаються хлопці. Саме мами юнаків заохочують хлопців, щоб хлопці вчилися позбутися зайвого хвилювання. Пані Оксано, дякуємо. Час програми добігає кінця. Ви слухали коментар практичного психолога пані Оксани Янішевської. І я би ще хотіла, пані Їду, щоб ви як заключне слово ви сказали. Тобто, дивіться, вашу попередню тезу, чи правильно я зрозуміла, що часто люди самі собі шкодять своїми думками. Тобто, ми живемо або в минулому, тому що у нас яскрава пам'ять, або в майбутньому, тому що у нас фантастична уява. І шкодимо собі своїм інтелектом. Що робити, щоб цього не відбувалося? Що робити, щоб навчитися контролювати власні думки, емоції, особливо нині? Я згодна з пані Оксаною, що якщо є така можливість в родині приймати участь в саморозвитку, в якихось домашніх справах разом, це є важливо. Тому що ми побачили проблему, що дуже багато людей, які якраз стикнулись під час карантину постійному перебуванню в чотирьох стінах зі своєю родиною, не змогли. І виявилося, якби маючи родину, але виявилося абсолютно однакові і не знаючи, як з ними спілкуватися. Це дуже серйозне питання. Але головне – це самоосвіта, позитивні емоції, намагатись прийняти ситуацію, яка відбулася, говорити собі про те, що воно зміниться, бо ніколи все на світі змінюється і все проходить, намагатися бути сильним і зустріти новий етап, коли ця пандемія закінчиться, здоровим ментально і фізично, тобто весь цей час, поки ви знаходитесь на карантині, займатися своїм здоров'ям, займатися своїм ментальним здоров'ям, читанням, прослуханням музики, малюванням, відкривайте в собі хобі, намагайтеся бути в позитивній інформації. Дякую, пані Аїдо. Шановні друзі, гостя студії, доктор наук пані Аїда Болівер сьогодні розповіла нам про те, як зберегти своє ментальне здоров'я. Дякуємо за увагу. Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».